ваша позиция по вопросу рынка земли? В нашій компанії ми обробляємо 82 тисячі гектар землі. Ми маємо сьогодні співпрацю близько з 30 тисячами власниками землі, які нам довірили надії, наділи, земельні наділи для обробітку землі. І в мене немає дня, щоб до мене зверталися люди викупити цю землю, заплатити кошти на 10 років, на 15 років, на 20 років. От. І в даному випадку ми, як люди практики, стикаємося з цим кожен день. І я, як людина, я за ринок землі. І щоб ця проблема раз і назавжди зняти цю проблему і дати можливість власникам землі скористатися по своїм правом, розпорядитися з цієї землі на своє розуміння, так як вони розуміють. Люди старіють, люди хочуть поділитися своєю власністю з дітьми, хочуть розпорядитися при житті, і от в даному випадку. І я всецело на їх стороні. Тому ми за зняття мораторію по продажі землі. Но в даному випадку ми за зняття не тільки як балачки, зняти чи не зняти мораторій. Ми повинні розуміти, що країною, Верховною Радою, от, центральними органами влади робиться все для того, щоб за участю бізнесу, за участю громадськості, за участю власників, представників різних асоціацій, зробити так, щоб у нас не було чергової війни на внутрішньому ринку, щоб не було повсемісного рейдерського захоплення, щоб сьогодні власник землі не втратив цю землю, і щоб під видом підробки якихось документів власники землі от, позбулися цієї землі. У нас є десятки випадків, коли під егідою нечесний голова райдержадміністрації на землі власників землі живих людей от, виділялися нові державні акти, виділялися ці державні акти. Ми вимушені звертатися по цьому питанню і до центральних органів влади, до місцевих, обласних державних органів влади, щоб ставити на місце таких людей, нечесних людей. От це одне. Друге, сьогодні практично сьогодні йде скритий ринок землі по великому рахунку. Сьогодні продається право цієї землі. От, одна компанія продає другій компанії. І через певний час, в даному випадку, люди, власники землі, не зможуть відстояти своє право власності. Тому треба дуже багато нормативних актів привести для того, щоб ринок землі відбувся і люди використали своє право реалізувати своє право або реалізовувати землю, або залишати землю, коли ціна буде на землю краще.